До Єврочемпіонату 100 днів. Урядники проводять наради. Що ще треба встигнути? Інспектор від вікон Дмитро Литвиненко також шукає недоліків. Проїхавши Житомирською та Варшавською трасами, твердить, вони є, а надто за природних потреб. Цифра 100 на шоломі. Громадський активіст Микола з організації «Європатруль» готовий до святкового рейду. В Україну прибуде як мінімум 37 тисяч шведів, також 50 тисяч англійців. І багато хто буде зупинатися на узбіччях. Так? Тому і ми перевіряємо, що, як би себе відчув вболівальник, футбольний фан, якби він їхав сьогодні. Це Житомирська траса. Саме нею до Києва діставатимуться західні туристи. На заправці з великим ячем зупиняються автобуси з туристами. Вони хочуть у туалет. А скажіть, будь ласка, як в ваш туалет потрапити? А я навіть не знаю, у нас ключів немає. Як вони будуть? Ну, от до Євро ми його відремонтуємо. А на даний момент поки не працює. Туалет то на дрібниці, каже Микола. Україна знана дешевим пивом та алкоголем. Убиралень при дорогах потрібно багато. Парковання на в'їзді в Київ за деревами – зелена кабінка. Зайти в неї Микола не ризикує. Зовні він краще виглядає. Ну, мені взагалі важко. Київ – Толеміст, Київ-Варшава. Тема 100 днів до Євро. Урядники Польщі та України кажуть, країни майже готові. Навіть УЄФА то визнала. Послушайте, страна 74 года жила в тоталитарном режиме и 20 лет в анархии. И вы хотите, чтобы за полтора года мы стали Великобританией? Каким образом это можно сделать? Каким? До Києва 20 кілометрів. Тут чекають не на Євро, а на евакуатор. Зранку сталося дві аварії. Одне авто вже відтягнули. Величезна хура залишається в узбічній ямі. Пиво акційне до Євро 2012 розбите. У водія руки в крові. Патрулеві розповів, об'їздив на дорозі яму, потрапив на кригу. Ну як, гололід, закрутило машину. Виравнював, понесло на обочину. Обочини нету асфальту. Та яка там нахрен? Все є сіра. Міністр про цю складність знає. Каже, асфальт подекуди зійшов зі снігом, бо економили. У нас хочуть зробити там, допустим, несколько тисяч подлатати, но за, вот, за бюджет, за який можна зробити несколько сотен. Звісно, вокруг Києва все буде реконструйовано. Трудність номер 3 – мовна. На Варшавському та Житомирському шляхах нема табличок англійською. Міністр Колесніков каже, до 30 травня встановлять, що й персонал закладів при дорогах посадять за підручники. Через дві тижні заплановані курси по обучению примітивного англійського у заправщиків. Вони повинні примітивно спілкуватися з іноземцями. Примітивно – газелін, фул, вош. Поздороватися можу. Good morning. Попрощатися можу. Goodbye. Не все гаразд з англійською і в поляків, визнають урядники на телемості. І радять українцям, усмішку та справжнє бажання допомогти зрозуміє будь-який турист. Європатруль завершує рейд, зайшов у ресторан на узбіччі. Офіціянка каже, англійською не знає, але спробує пояснити шведові чи англійцеві, що таке голубці. Ліст. Ліст. It's vegetable, yeah? Vegetable. Ага. What... Meat і лист. Inside. Тут теж готуються до курсів англійської та обіцяють навіть ціну підвищувати, щоб у гостей було добре враження про країну. Європатрульний каже, рейдом задоволений, є позитив. Дороги справді стали ліпшими. З'явились якісні ресторани і заправки. А для вбиралень ще є час 100 днів. Дмитро Литвиненко, Валерій Ратишнюк, Віталій Кікоть, програма «Вікна СТБ».